Доброго дня, новини на UA Чернігів в ефірі. Діна Вунг працює для вас. Наша команда продовжує інформувати про останні події Чернігова та області. У Чернігові ліквідують Новозаводську та Деснянську районні ради. Таке рішення ухвалили сьогодні на сесії депутати міської ради. За проголосували 28, проти 4. Після наступних місцевих виборів їх утворювати не будуть. Як ми повідомляли раніше, за словами заступника міського голови Олександра Ломаки, це дасть змогу заощадити 15 мільйонів гривень. Більше розкаже Дар'я Янушкевич. О пів на 12 ранку у Чернігівській міській раді обговорюють ліквідацію районних рад. Чи буде в цьому майбутньому депутатський корпус районних рад? Чи буде підтримка цього депутатського корпусу? Чи буде його робота? Чи не буде? Чи отримують мешканці адміністративні, консультаційні, інформаційні послуги від працівників цього району? Новозаводської ради, Деснянської ради. Це нам зараз вирішувати. Рішення про неутворення районних рад у Чернігові на сесію вносять вдруге. Перший раз у червні місяці його зняли з розгляду, аби провести громадські слухання. Відбулися вони 9 серпня. В разі прийняття цього рішення, так, дійсно, ми в робочих групах, скажімо, опрацюємо, повністю переведемо весь функціонал районних рад, частково на виконком, частково на фінансове управління, частково на управління архітектури містобудування. Через ліквідацію двох районних у місті Чернігові рад збільшиться роботи у членів виконавчого комітету, сказав міський голова Владислава Трошенко. Ми будемо розглядати на виконкомах, очевидно, робити їх частіше. Всі соціальні служби, повністю всі напрямки послуг, які надавалися, вони все це буде лишатися. Я думаю, що можливо ми десь покращимо ще навіть оце управляємо цих процесів і навпаки наблизимо владою людей. Не віддалимо, а наблизимо. Деснянська районна рада, 42 депутати. На звіт було два рази голови за практично 4 роки і по одному разу звіти керівництва, кожного керівництва. Звернень, згідно статті 10 закону депутатів, було тільки, взагалі невідомо скільки, а депутатських запитів два. Тільки два депутатських запитів і 42 депутатів. Отак вони працюють. Новозаводська рада жодного разу керівництво не звітувало, жодного разу. Далі, 53 депутатських звернення, 53 за практично 4 роки, із них 35 до міського голови. Чинний депутатський корпус показав свою нездатність працювати з виборцями. Про що ми говоримо? Про яке майбутнє? Вони не знають закон про статус місцевих рад, депутата місцевих рад. Не хотілося б влаштовувати тут цирк. От, які почали влаштовувати. Тому ці дані некоректні, які були висказані. Це чисто політичне питання. Економіка тут повинна виноситись за скобки, тому що вирішити або прорахувати, чи буде економія від цього, чи не буде, будуть депутати слідчої ради. Ви цього не побачите. А в зв'язку з тим змінами законодавства, доповнення повноважень і так далі, ви взагалі цього не відслідкуєте. Не ви, а депутати слідчої ради. Тому це чисто політичне, адміністративне питання. Після наступних місцевих виборів, які заплановані на 2020 рік, Новозаводську і Деснянську райради утворювати не будуть. Зекономлені 15 мільйонів планують розподілити так. До 8 мільйонів спрямують на облаштування та ремонт в каналізації у приватному секторі. Ще 2 мільйони – на преміювання працівників управлінь соціального захисту, які продовжать обслуговувати громадян. І решту планують витратити на потреби у сфері освіти та медицини. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Олімпійська чемпіонка Олена Костевич, громадський діяч Валерій Сарана та історик Володимир Коваленко отримали звання почесних громадян Чернігова. За ухвалення цього рішення проголосували 35 депутатів міської ради. Нагадаємо, Олена Костевич – спортсменка штатної збірної команди України з кульової стрільби, олімпійська чемпіонка 2004 року, дворазово бронзова призерка 20-х Олімпійських ігор 2012, заслужений майстер спорту України. Валерію Сарані присвоїть звання почесний громадянин міста Чернігова вже посмертно. Він був членом правління Чернігівського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Посмертно присвоїть звання і Володимиру Коваленку, археологу і кандидату історичних наук. Людям, яким присвоїться це звання, вручають нагрудний знак «Почесний громадянин Чернігова», диплом і виплачують одноразову матеріальну допомогу у розмірі майже 42 тисячі гривень. Церемонія нагородження відбудеться до Дня міста 21 вересня. Ольга Хоніч більше не є заступницею Чернігівського міського голови. Сьогодні на сесії міської ради погодили її заяву на звільнення за власним бажанням. За проголосували 35 депутатів, один утримався. Заяву на звільнення Ольга Хоніч написала 16 серпня, як тоді сказала, через сімейні обставини. Чим займатиметься далі, поки що не знає. Обов'язки Ольги Хоніч перерозподілять між заступниками міського голови, які залишаються, а склад виконкому зменшать до 9 осіб. Про це сказав міський голова Владислав Трошенко. Реконструкцію водопроводу та каналізаційного колектора на вулиці Героїв Чорнобиля у Чернігові не завершать до 1 вересня. Про це ЮА Чернігів сказав начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослав Куц. За його словами, під час заміни водопроводу та каналізаційного колектору з'явилися додаткові роботи. Треба обстежити зливову каналізацію. Щоб вона не розійшлась, щоб із неї не витікала вода. Тому, враховуючи це, на сьогоднішній день додатково залучені фахівці для того, щоб обстежити цю трубу і зробити таким чином, щоб при зливах, коли йде там вода, щоб вона не витікала, відповідно, щоб не підмивала дорогу. Проводяться роботи про перевірці самого зливового колектора, а також зливових колодязів і відводів від зливового колодязів до зливового колектору. Ці роботи не були передбачені проєктами, тому що цей проєкт розробляв водоканал. Водоканал робив ці проєкти для себе, тобто його цікавила вода і каналізація. Наступного тижня, за словами Ярослава Куца, для проїзду мають відкрити частину дороги від вулиці Алексєєва до вулиці Київської. Найближчий тиждень будуть виконані роботи від Алексєєва до зеленої зони, тобто для того, щоб можна було відкрити рух з Київської через Алексєєва на Льотну, а вже все, що стосується від Миру до Алексєєва, це будуть роботи проходити, я думаю, що ще місяць точно. Загалом заміна каналізації та водопроводу коштуватиме понад 72,5 мільйони гривень. З них 41 мільйон – це гроші з державного бюджету. Остаточно закінчити ремонт вулиці Героїв Чорнобиля планується наступного року. Нагадаємо, її перекрили на початку травня, реконструювати почали за місяць – на початку червня. Пам'ять загиблих захисників України вшанували о 10-й біля меморіальних стел воїнів АТО та Небесної Сотні у сквері Попудренка у Чернігові. Туди прийшли містяни, родини загиблих бійців та учасники бойових дій. Сьогодні, 29 серпня, в Україні вперше офіційно відзначають День пам'яті загиблих захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Я прийшла вшанувати пам'ять всіх загиблих наших воїнів, які загинули за незалежність і за час цієї російсько-української війни. І я маю знайомих, які загинули. Це Олексій Коновалов, це Женя Бушнін. Женя Бушнін загинув в Краматорську у 15-му році. А Олексій Коновалов загинув 12 червня 2014 року у Луганській області. Ці хлопці, вони віддали життя за прапор, і я також патріотка України. Я мама погибшего бойца Виктора Запеки, который пошел добровольцем в батальон Чернигов. Они находятся в станице, что через мост перешли сепаратисты, и надо проверить достоверность этих данных. И ребята добровольно сели 8 человек в машину и поехали. Они попали в засаду, были расстреляны.
потом были выстрелы РПГ. Но ребята вели бой, они 20 минут вели боя, тяжело ранены, с перебитыми ногами. У Вити было ранение в живот, ранение в руку. Естественно, этот праздник очень нужен, чтобы помнили этих ребят. Це була перша хвиля мобілізації, 14-15 рік. Були втрати, це дуже сумно, дуже тяжко це пригадувати. Я вважаю, що це добре, що є такий день, коли... принаймні та частина, певна частина суспільства, їй необхідно нагадувати, що мир та свобода задаремно не дається. Для мене і, мабуть, для всіх, хто приймав участь в АТО, для цього не потрібен окремий день, скажімо так. Ніхто з тих, хто там був, цього не забуде, і так само не забудуть своїх побратимів, які загинули, захищаючи нашу державу. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський призначив 29 серпня Днем вшанування пам'яті захисників, які загинули за свободу та незалежність України. Про це він сказав під час урочистостей до Дня Незалежності у Києві. 29 серпня 2014 року – це день, коли на сході країни загинула найбільша кількість українських військових за весь час бойових дій на Донбасі. У цей день росіяни розстріляли колону українських військових, яка зеленим коридором виходила з оточення під Іловайськом. За даними головного військового прокурора Анатолія Матіоса, втрати сил АТО під час боїв та виходу з оточення становлять 366 загиблих та 429 поранених. Ми продовжимо інформувати вас про останні події області о 19-й. Після новин о 19.20 в ефірі ЮА Чернігів «Звіти наживо». Сьогодні звітуватиме начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Микола Конопацький. Зокрема, говоритимуть і про готовність шкіл та дитячих садків до нового навчального року. Готуйте ваші запитання, ви зможете поставити їх у прямому ефірі. Залишайтеся з нами та дивіться ЮА Чернігів.